Одеські моряки вдруге перекривали трасу Одеса-Київ у знак незгоди з наявною, за їхніми словами, системою поборів, яка керується з Міністерства інфраструктури. Першого разу моряки вимагали реакції від президента та профільного міністра на корупцію під час підготовки та дипломування. Проте, стверджують мітингарі, їх не почули. Ніякого діалогу не було. Міністр інфраструктури особисто розмовляв та вів діалог з нашою організацією 6 місяців. Він розумів, що є проблема, він знав, як побудована корупційна схема у сфері підготовки та дипломування. Він обіцяв, що до нового року він зробить усе, щоб побороти корупцію, але жодної обіцянки він не виконав. За словами учасників акції, завдяки систематичним поборам через так званих агентів з кишень моряків заробляють 6 мільйонів доларів щомісяця. Через примусові платежі дехто залишається на березі тривалий час. Останні два місяці компанія требує, щоб я приїхав на роботу. К сожалению, я не можу поїхати на роботу, так як мені зарядили ціну, извините за такий сленг, 5 тисяч доларів взятки. Це тільки взятка без офіційних платежів. Куда уходят эти деньги, совершенно непонятно, но точно не в бюджет. Несподівано на акції з'явився екс-губернатор Одеської області, а нині голова Нацради реформ Міхаїл Саакашвілі. Політик повідомив, що Нацрада провела переговори з транспортним міністром Владиславом Криклієм. Відомство готове переглянути порядок екзамінації моряків. Комиссия и устный какой-то экзамен убирается. Вообще, чтобы не было дискреционного решения для того, чтобы моряк подтвердил свою квалификацию без проблем. Второе, что все переходит на онлайн-тестирование, но мы боремся, что те моряки, у которых есть опыт плавания последние 12 месяцев, как это гласит конвенция, чтобы даже без этого экзамена смогли добиться подтверждения квалификации. Моряки попросили включити до нового указу міністерства вимогу проходити міжнародні кваліфікаційні тести, а не вітчизняні. Представники Нацради реформ пообіцяли, що цей пункт обов'язково з'явиться у документі. Крім того, за словами екс-губернатора, НАБУ відкрило провадження щодо спроби продати більше 40 суден дунайського пароплавства за зниженою ціною. Питання збереження підприємства на контролі Ради реформ.